Ми наче нікого не забули. А, так, звісно, забули клас артифісера з доповнення до правил Ташас Колдрон оф Еврітінь. Коли від сили та спритності, мудрості та харизми залежить багато класів, від інтелекту, якщо не зважати на певні архетипи, залежить тільки чарівник. І ось йому на допомогу був створений ще один клас. Це артифісер. Винахідник, механік, конструктор. І той, хто може комбінувати магічну енергію з практичними речами та приладами. Основні його вміння складаються зі спеціалізації та винаходів. Артифісер хоч і не чарівник, але знає деякі заклинання і має власний список на вибір. Але, на жаль, як і в більшості частково магічних класів, тільки до 5-го рівня. Артифісер знає від 4 до 12 винаходів, в залежності від рівня, які дозволяють йому зробити зі звичайних речей магічні. А також робити репліки деяких стандартних магічних речей, які описані у Книзі майстрів. Його основні спеціальності – це те, у чому саме артифісер вправний. Алхімік – спеціальність, що дозволяє робити зілля. Як зцілення, так і різні позитивні ефекти. Фактично, це дуже хороша підтримка у бою для решти команди. Спеціаліст з броні. Ця спеціальність дозволяє створювати та модифікувати обладунки, наче це його друга шкіра. Пам'ятаєте залізну людину? Ось вам і чіткий референс. Артилерист. Цей спеціаліст може створювати зброю, яка використовує магічну енергію для ураження ворогів. Це зазвичай якась вогнепальна зброя великого розміру або захисні конструкції. Бойовий коваль. Артифісер такої спеціальності може створити механічних або магічних компаньйонів, що будуть битися за вас з ворогами. І цих компаньйонів також можна покращувати з рівнем. Як бачите, в бою потужний член команди, а в наративі простий магічний механік. Цей клас все ж таки більше підходить для якихось недовготривалих пригод та негравцевих персонажів, бо його наративна частина або дуже кульгає, або потребує сильно продуманої ідеї. Ми ні в якому разі не наголошуємо, що цей клас обирати не можна, але щоб бути корисним як в бою, так і в наративі, потрібно дуже ретельно підійти до створення артифісера. А ще й не перетворити ваш кампейн на вічне створення різних приладів, бо ця особливість буде не дуже виділятись з загальної групи, де всі хочуть відігравати ролі, а не слідкувати за механіками навіть під час соціалки. Якщо ваш вибір – клас артифісера, поспілкуйтесь з майстром та групою. Чи буде доцільним такий персонаж і як зробити його водночас корисним і цікавим для вашої гри? Це все з офіційних класів D&D. Є багато інших, створених саме гравцями та майстрами. Але це зовсім інша історія. З вами був Вісник Підземелля. До зустрічі!